Інформаційні підсумки четверга, 17 серпня. До вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. У перший клас з медичною довідкою та картою профілактичних щеплень, яких вузькопрофільних спеціалістів повинні пройти майбутні школярі. Здай плазму крові, врятуй життя захисника. Цієї суботи в донорському центрі на Прибузькій відбудеться благодійна акція. «Він знає, коли ти помреш» – психологічний трилер-детектив подільської письменниці презентували у Центральній публічній бібліотеці. Комплексний медичний огляд у вузькопрофільних спеціалістів повинні пройти майбутні першокласники. Про це нагадують у Департаменті освіти та науки Хмельницької міської ради. Також для першачків обов'язковою є наявність карти профілактичних щеплень. Решта учнів початкових класів повинні відвідати сімейного лікаря. Ірина Муляр. Далі. Дитяча лікарка, ортопединя-травматологиня Івана Семенова у літню пору приймає близько 100 дітей на день. Більшість із них проходять медогляд перед початком навчального року. Обстеження проводиться дитини повністю від ніг до голови. Зараз дуже часто зустрічаються сколіотичні постави і плосковальгусні плоскостопість. Якщо ми виявляємо якусь проблему, діток ми направляємо до лікарів-реабілітологів, які мають теж оглянути дитину, підібрати відповідні вправи. Медогляд у вузькопрофільних спеціалістів повинні пройти діти, яким виповнилось 6, 11, 14 та 16 років. Такими фахівцями, як ортопед-травматолог, дитячий хірург, стоматолог, офтальмолог. А також лабораторні обстеження, такі як розгорнутий аналіз крові на цукор і інші спеціалісти та лабораторні обстеження за показами. Довідка форма 086/1О говорить про те, що в даній довідці зафіксовано загальний стан здоров'я дитини, в яку групу по фізичній культурі дитина буде зарахована, оскільки можуть бути певні зауваження до стану здоров'я. Відповідно, вчителі фізичної культури повинні знати, які фізичні навантаження можна дозволяти тій чи іншій дитині. Найбільше фахівців повинні відвідати майбутні першокласники. Їх батьки, окрім довідки про результати медичного огляду, повинні принести до навчального закладу також карту профілактичних щеплень. Відповідно, далі в неї вже вносяться зміни, або це батьки самостійно інформують про те, що, наприклад, відбулося щеплення в дитини з медичним працівником, або наші медичні працівники комунікують з медичними установами для того, щоб оці всі щеплення відслідкувати і зафіксувати в цю картку щеплень. Усі інші учні повинні проходити медогляд один раз на рік у сімейного лікаря або педіатра. У дитячій поліклініці говорять, не обов'язково чекати літа, аби пройти таке обстеження. Зараз безпосередньо традиційно маємо зростання потреби у профілактичних медичних оглядах наших вузьких спеціалістів. Є така думка, версія, вона хибна, що у школу не пустять без довідки про медичні профілактичні огляди. Це не зовсім відповідає дійсності. Медичні профілактичні огляди варто проходити і можна проходити протягом усього року. І не варто відтягувати це все на літо, на кінець літа. Також, аби уникнути черг у поліклініці, лікарі закликають записуватись на прийом до фахівців заздалегідь через портал Medics або ж за єдиним медичним номером 0800 202 103. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста. Здати плазму крові, щоб врятувати захисників. У Хмельницькому цієї суботи, 19 серпня, в донорському центрі на Прибузькій, 11, відбудеться благодійна акція. Долучитися до неї може кожен. Кошти від компенсації за процедуру волонтери двох благодійних фондів спрямують на закупівлю турнікетів для військових. Навіть один такий кровоспинний засіб здатен врятувати життя пораненому на полі бою. Подробиці розповість Ірина Аріон. Хмельничанка Ольга Суховецька прийшла у донорський центр на Прибузькій 11 вперше. Про можливість здати плазму крові дівчині розповіли знайомі. Думаю, чимось допоможе все-таки кров, комусь плазму здати, тож думаю, воно піде на пользу комусь. І заодно трошки розрідити потрібно кров. Перший раз можна і другий прийти буде.
У Хмельницькому 19 серпня організовують масову акцію зі здачі плазми крові. Донором може стати кожен. Кошти від компенсації за процедуру волонтери двох благодійних фондів спрямують на закупівлю турнікетів для військових. Два донори здатні забезпечити вартість одного джгута «Січ-1», а для військових їх потрібно 4. Тож, кажуть працівники центру, кров теж може воювати. В суботу працюємо з 8 до 14 години, готові прийняти до 100 донорів в день. І один донор може отримати в нас від 280 до 340 гривень, в залежності від об'єму зданої плазми. Та ці кошти скерувати відповідно на благодійний фонд «Захисти Хмельниччину» або волонтери Поділля для закупівлі турнікетів. Один донор може здати 200 мл плазми. З неї також виготовляють альбумін – ліки, котрі рятують життя онкохворих дітей, жінок після важких пологів, військових із важкими опіками. На стіні центру – світлини українців, які вижили завдяки донорам. Серед них – військові з Дніпра та Кропивницького. Здавати плазму можна кожних 2 тижні. Зараз активність хмельничан зменшилася, а потреба у ліках та плазмі щодня зростає. Дуже велика кількість опіків травмованих наших військових. Відповідно, потрібна більша кількість донорів для виготовлення таких ліків, як альбумін. Вимогою є, що має бути обов'язково вік від 18 років, вага від 50 кілограм. Здорова людина без хронічних та гострих захворювань, з паспортом, ідентифікаційним кодом, обов'язково поснідати, не вживаючи жирного молочного, за 3 доби не вживати ніяких ліків та спиртного. З часу відкриття донорського центру в Хмельницькому безоплатно здали плазму крові понад 1000 людей. Кошти – майже 50 тисяч гривень – волонтери спрямували на закупівлю турнікетів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста. Аматорський веломарафон «Подільська сотка 2023. Все для перемоги» відбудеться цієї суботи у Хмельницькому. Учасники в форматі гонки долатимуть відстань у 100 кілометрів. Старт о 8 ранку поблизу кінотеатру імені Шевченка. Мета заходу – вшанувати пам'ять організатора першого веломарафону «Подільська сотка» Віталія Поліщука та долучитися до збору коштів на закупівлю дронів «Камікадзе». Подільська сотка 2023, вона присвячена моєму чоловіку, який загинув у медичній війні. Він був її головним організатором, ідейником. Але супереч цьому подія має існувати, подія має жити. Тому стартуємо від кінотеатру Шевченка, далі ми їдемо на Гречани, далі через населений пункт Грузевиця, Чорний Острів, далі повертаємо біля Куполя, виїжджаємо до Вітівців і їдемо далі по Тернопільській трасі і фінішуємо ми на аеропорту. Участь в гонці було 500 гривень, далі 550. І вже старт коштує 600 гривень. У нас же реєстрація закрита, ми лише маємо кілька номерків для тих учасників, які виявляють бажання приєднатися вже в день старту. Кожен учасник отримує стартовий номер на кермо, на шолом, на спину. Також кожен учасник в кінці, який подолає дистанцію 100 кілометрів, отримує таку медальку фінішера. Також для тих, хто виборов перше, друге, третє місце, також буде окрема медалька призова. Буде забезпечений обід. Ну і весела атмосфера на самому заході після фінішу. Плануємо 180 учасників. Психологічний трилер-детектив «Він знає, коли ти помреш» презентували у Центральній публічній бібліотеці. Його авторка – подільська письменниця Віоліна Ситник. Вона описує історію журналістки та поліцейського, які розслідують низку вбивств, скоєних в одному з українських містечок. Більше розкаже Ірина Муляр. Читачі Центральної публічної бібліотеки завітали на презентацію книги Віоліни Ситник «Він знає, коли ти помреш». Це психологічний трилер-детектив, у якому авторка описує історію журналістки та поліцейського. Вони розслідують низку вбивств, скоєних в одному з українських містечок. В анотації сказано, що це роман про серійного маніяка, який вибирає собі жертв серед тих, хто проходив тест «Дізнайся, коли ти помреш». Серійний маніяк, він класний айтівець, він створив такий тест. Журналістка і поліцейський, капітан поліції розслідують злочини, шукають того серійного маніяка. Що з того вийшло, можна почитати в книжці. Віоліна Ситник говорить, ідея до написання книги прийшла до неї спонтанно.
За роботу авторка взялась у 2019 році у жанрі трилера-детектива «Писала вперше». Я читала книжку про письменство і як написати геніальний роман. І просто на якомусь такому моменті у мене з'явилася образ у цієї журналістки, яка шукає пророка, ну, серійного маніяка пророка. Ну, от просто ось так, і все. Ну, знаєте, якщо кажуть, що ідеї витають в повітря, а там письменники просто їх якось хапають, ну, от... Я просто вхопила цю ідею і розвинула. Книжка для широкої цільової аудиторії, єдине, що для старшої аудиторії, тому що там є такі і сцени насильства, і відверті сцени 18+. Під час написання книги авторка консультувалась із психологом, аби зобразити внутрішній світ героїв. Усі персонажі роману, свідомо чи ні, живуть подвійним життям. Лейтмотивом всієї книжки іде така фраза, як «маніяками не народжуються, ними стають». І саме через «без» в дужках діяльність близьких. І також дуже велика увага акцентована на тому, що багато хто з людей живе подвійним життям. І багато хто навіть не знає, що він живе подвійним життям. Подільська письменниця Віоліна Ситнік – фіналістка та переможниця низки літературних конкурсів. Авторка відома за збіркою оповідань «Особистий простір» та за підлітковою повістю «Маски чужих ролей». Із книгами Віоліни Ситнік можна ознайомитись у бібліотеках-філіях Хмельницької тергромади. Ірина Муляр, Юрій Старушкін, новини міста. 20 серпня в обласному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького стартує 93-й театральний сезон. Його розпочнуть виставою «За двома зайцями». Це музична комедія. У ній розповідається про цирульника Свирида Голохвостого, який намагається розбагатіти, одружившись із багатою міщанкою Проною Сірко, і водночас залицяється до бідної дівчини-красуні Галі. Початок о 18-й. А в день о 12-й годині для маленьких глядачів зіграють постановку «Книга джунглів». Розпочинається новий сезон. Ми, як правило, плануємо перше півріччя дуже плідно і буквально там нариси в нас є на друге півріччя, в основному про перше півріччя. Буквально через тиждень-два у нас буде сучасна постановка української казки Марка Кропивницького «Івасик та Лесик». Сучасні виклики для акторів, тому що ми кілька персонажів буде пригати на джамперах. Це таке, ну, в жодному театрі ще такого не було. Ми рекомендуємо для перегляду. Прем'єра буде 3 вересня. Також будемо приймати і здавати прем'єру «Васьок Гоу». Режисером цієї прем'єри є Борис Кравець, який під час повномасштабного вторгнення, на жаль, був змушений піти в Збройні Сили України. Щойно місяць тому назад він звільнився з Збройних Сил України, має можливість приїхати і доставити цю виставу, тому що прем'єра цієї вистави ще була оголошена 1,5 роки назад. Це такі найкоротші наші і найбажаніші вже реальні плани в новому сезоні. Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!